Осінь сунлива, дощова і меланхолійна пора. Люди в цей час шукають бадьорість у філіжанці кави. А ведмеді з точністю до навпаки. Вони збагачують свій організм поживними речовинами і готуються до зимової сплячки. 32 клишоногі налічує наразі центр реабілітації бурого ведмедя в НПП «Синевир». Тут вже близько 9 років тварин лікують та повертають до звичного життя. Чому актуальною є потреба в реабілітації бурмил? Та тому, що досі по цілій Україні практикують їх незаконний продаж. Ведмедів купляють і дарують чиновникам, тримають біля ресторанів, як приманку для туристів, при травочних станціях та приватних звіринцях. Ось в таких клітках здебільшого ув'язнюють природжених бути хижаками. Медведі, які знаходяться по всій Україні, на жаль, в поганих умовах, ми забираємо цих тварин, якщо погано утримують, в поганих умовах, тварини стають непотрібними, тобто ми приїжджаємо, забираємо і сюди, і тут стараємося, щоб тварина адаптувалася на всі 100%, щоб тварина залягала в зиму у спячку до берлоги, общалася з іншими ведмедями, лазила по деревах. Ну, тобто, щоб тварина хоча б, ми їм тут створили хоча б наполовину, на піввільні умови, що тварина має 12 гектарів лісу, і тварина вже весь час проводить в лісі, коли хоче гуляє, коли хоче купається. Новоприбулих ведмедів не відразу випускають у вольєр. Спочатку бурих тримають на карантині для того, аби максимально адаптувати до нових умов. В штучно створеному замкнутому середовищі, залізній клітці, тваринам вкрай важко існувати. І такий звичний природній процес, як зимова сплячка, там для них стає неможливим. Ще декілька ведмедів знаходяться по клітках, тому що на карантині тварини, які поступають сюди, вони раз мають пройти карантин, знайомлення з іншими ведмедями, щоб агресії не було. Знайомлення з природою, тому що тварини, які потрапляють до нас, на жаль, це тварини із кліток, де все життя прожили в клітці. Ну, дивіться, тварини, які до нас потрапляли, на жаль, вони в спячку не могли впасти, тому що їм не давали, тому що вони знаходилися в клітці, і постійно до них приходили люди, туристи, їх турбували, і тварина не підготовлена була до зими з раціоном, і з тим, що шум, і тварина, звісно, не засинала. А приходить сюди, в нас більша територія, тварина може це уєднити, сховатися в лісі, де її ніхто не мішає. Тобто вона собі активно копає сама берлогу, залягає в зиму у спячку. Наразі ж якраз розпочався період підготовки до сплячки. Ведмедям збільшують раціон, їх розгодовують, збагачують поживними речовинами перед довгим зимовим сном. Працівники центру кажуть, клишоногі невибагливі і апетит в них хоч відбавляй. У раціон наших медведиків входить риба, хліб, морковка, яблучка, зернові продукти. Ну, вони всеядні, все можуть їсти. Кавуни зараз теж осінню йдуть. До 18-19 кілограм продуктів бурий ведмідь з'їдає за день. Таким чином до холодів накопичує до 50 кілограм підшкірного жиру. А от самий зимовий сон триває 3-4 місяці. Все залежить від інтенсивності морозів. До слова, далеко не всі 32 клишоногі Синевирського реабілітаційного центру впадають у сплячку. А тільки ті, які вже адаптувались до нормального життя і відійшли від звірських, навіть для тварин, колишніх умов існування.